Вітаю всіх! Розпаковую посилку з ехеверіями. Упаковано доволі гарно. І що ж це таке велике? Ехеверія Fireball. Корінчики окремо запаковані. Який гарний колір вона має. Ехеверія Purpusorum White Form. Вау! Сподіваюсь, після цієї зими складної вона залишиться такою ж гарною. Ехеверія Truffles. Або капусточка. Ехеверія Ван Кеппел. Ехеверія Рамілете. Подаруночок. Ехеверія Хічуенсіс. Просто неймовірний колір. Ось такі красуні поповнять мою колекцію. Тільки подивіться, які ж вони гарні. Ця просто фантастична. Далі, як завжди, мию під проточною водою та чекаю, поки коріння повністю просохне. Висаджую у лечузу, поливати буду через 2 тижні. Підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Instagram. Дякую за увагу. До зустрічі!